Історія створення першого українського автомобіля почалась в Одесі в 1909 році в механічній майстерні інженера Василя Стасюлевича на основі закордонної вантажівки. Інженером Стасюлевичем був побудований перший на території сучасної України автобус. Цей автобус мав дуже великий радіатор, оскільки скопіювати його з іноземної вантажівки не вдалося. В жовтні 1923 року у Кам'янці-Подільському був випущений перший автобус радянської України, а через два місяці – ще один. Автобуси отримали назву «Кам'янецький мотор». Основою для автобуса послужила вантажівка «Вайт». Автобуси передали управлінню Подільської губтранськонтори, яке одразу організувало пасажирський маршрут Кам'янець-Подільський, Проскурів, Вінниця. Кам'янецький мотор мав 12 місць для пасажирів у салоні та ще два місця біля водія. Двигун мав потужність 30 кінських сил та розганяв машину до 30 км на годину. Наступним автомобілем стала вантажівка «Україна-4». Вона була випущена на початку листопада 1931 року у Харківському автоскладальному заводі. Всього виготовили дві такі машини. Обидві машини було зроблено з вітчизняних матеріалів і не просто зібрані, а саме зроблені. Вантажівка мала потужність 70 кінських сил, максимальну швидкість 70 км на годину і вантажопідйомність 4 тонни. У 1948 році на Дніпропетровському автомобільному заводі виготовили перший прототип вантажівки ДАЗ-150 «Українець». Дана вантажівка декілька раз видозмінювалась і всього за 1948-1950 роки було випущено 7 таких автомобілів, включно з модифікаціями ДАЗ-150Б «Українець» і ДАЗ-150В «Українець». Першою самостійною розробкою Львівського автобусного заводу став автопоїзд ЛАЗ-150Ф і причіп-фургон ЛАЗ-730, випущений 1954 року. Загальна вантажопідйомність становила 7 тисяч кілограм. Цей автомобіль був тільки експериментальною серією, але в 1955 році був випущений ще один ЛАЗ-150Ф, в фургоні якого з'явилися віконця. Першою серійною розробкою Львівського автобусного заводу був автокран ЛАЗ-690, що випускався з 1955 року. ЛАЗ-695 «Львів». Перший український серійний автобус 1956-2002 роки. В лютому 1956 року колектив конструкторів заводу ЛАЗ побудував перші дослідні зразки автобуса ЛАЗ-695 з розташованим ззаду двигуном ЗІЛ-124. Подібне компонування з повздовжнім розташуванням двигуна в задньому звисі автобуса було застосоване в СРСР вперше. Зробимо невеличку паузу для подяки нашому патреону Ігору Шевчуку за неодноразовий внесок для розвитку нашого каналу. Ви, наші дорогі глядачі, також можете стати частинкою нашого каналу та підтримати нас на патреоні. Всі деталі у пості під відео. Продовжуємо сюжет. 1959 року Київський мотоциклетний завод випустив свій перший автомобіль КМЗ-1 – вантажний автомобіль. Автомобіль випускався 1959-1962 роки, але щороку він модифікувався – КМЗ-3, КМЗ-4 і КМЗ-5. Чи випускався КМЗ-2 – невідомо. У 1959 році на Кразі почалось освоєння виробництва автомобільних деталей і в квітні було завершено складання перших двох самоскидів типу ЯАЗ на рамах власного виробництва з деталей і вузлів, завезених з Ярославського автомобільного заводу. Збірка проводилась на стендах, але в травні вже був введений в експлуатацію конвеєр протяжністю 259,4 метра. До 1 травня випущений перший 10-тонний автомобіль самоскид КРАЗ-222 «Дніпро».
Перший свій автомобіль Луцький автомобільний завод випустив в 1960 році. Це був ЛУМЗ-827. Завод тоді мав назву Луцький машинобудівний завод. Відразу змінюється і спеціалізація. На заводі починають виготовляти кузови, автокрамниці, авторефрижератори та вироби спеціального призначення. Протягом 1960 року на заводі освоєно випуск 7 нових виробів. Через 4 роки на заводі розпочинається випуск ремонтних майстернь і малотонажних рефрижераторів. Успіх продовжився модифікацією ЛУМЗ-827Б, який випускався до 1967 року. Коли випуск рефрижераторів врешті налагоджується, віднаходяться суттєві недоліки. Внутрішній корисний об'єм вантажного відсіку не має навіть одного кубічного метра. Холодильний агрегат змонтували поруч із водієм замість пасажирського сидіння. Пояснення дається одне – для нього просто не знайшлось місця. Луцька новинка насправді не витримує критики.